Мої вітання усім, друзі. А ми з вами продовжимо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. Є таке гарне українське прислів'я. Я пам'ятаю його з дитинства. Говорили, балакали, сіли та й заплакали. По-перше, хочу вам нагадати, хто такий народний депутат. Це член органу державної влади, обраний виборцями. Це дуже важливо. В Україні головними документами, у яких прописані повноваження і головні правила роботи для народних обранців, є Конституція і Закон України про статус народного депутата України. Скажу, що не завадило б кожному з виборців напередодні голосування ознайомитися з цим дуже, на мій погляд, важливим документом. Щоб ми на майбутнє не обирали ту бредоту і погань, яку ми зараз наразі маємо. Але депутат депутату рознь. Зараз про все це докладніше в моєму відео. У моїх попередніх відео я розповідав вам про народного депутата Гео Лероса, якого Верховна Рада позбавила права участі в пленарних засіданнях, по суті, за критику влади. Лерос спромігся довести свою правоту у суді. І ось вийшла чергова дуже, на мій погляд, резонансна подія. Почевський районний суд міста Києва зобов'язав ДБР внести відомості до ЄРДР за заявою народного депутата Гео Лероса та почати досудове розслідування щодо президента України Володимира Зеленського та співробітників Офісу Президента. Про це повідомив Гео Лерос на сторінці у Фейсбук. Дослівно, зобов'язали відкрити кримінальну справу по статті 111 «Державна зрада на Зеленського і Ко». Нічого собі. Отож далі. За словами Лероса, кишенькова ДБР відмовилась розслідувати державну зраду Зеленського при призначенні ним агентів ФСБ на ключові посади в СБУ. Як стало відомо з аудіотелефонних розмов Сівковича-Кулінича. Зеленський, Єрмак, Машковець, Баканов, Демченко мають бути допитані як головні фігуранти призначення агентів ФСБ в СБУ. Ці персонажі повинні дати покази, хто і скільки платив їм за ці призначення. Бо саме ці призначення призвели до десятків тисяч загиблих українців. Ну, звичайно, друзі, після таких гучних заяв, після того, що я озвучив зараз у цьому відео, ми з вами будемо, звісно, стежити за розвитком подій. І Лерос налаштований рішуче, і, як ми бачимо, відступати не збирається. Впевнений, що з цим всім розберуться компетентні органи, а ми спостерігаємо і дивимося, що буде далі. Але не сказати про це я не міг. А от наступні депутати, про яких піде розмова далі, дуже цікаві персонажі. І для них, скажу я вам, закони просто не писані. Отже, журналісти Bigos Info зафіксували, як народний депутат Богдан Торохтій, до речі, нардеп партії «Слуги народу», використовує придбаний у березні 2023 року, не 2022, 2023 рік, Mercedes-Benz EQS, навіть не знаю, як правильно називати марку автівки, як бачите, заїкаюсь, бо не знаю, треба, може, тренуватись. Mercedes-Benz EQS за 7 мільйонів гривень. Та знайшли докази виїзду на море за кордон під час воєнного стану. Як вам таке? Ну, мене це не дивує, це не перший раз, коли я таке і чую. Хочу нагадати вам, друзі, що незадовго до повномасштабного вторгнення Торохтій був серед ініціаторів законопроекту 7055. Ним передбачалася заборона на виїзд з країни для народних депутатів, окрім як на розпорядження президента для здійснення їхніх повноважень. Якщо людина поїде, депутат повинен їхати по якихось справах, то, будь ласка, їдьте по справах і робіть свою роботу. Але коли ти їдеш на Мерседесі кудись відпочивати на моря, і ну, мене вже нічого не дивує, ми рухаємось далі. Однак цю законодавчу заборону для нардепів так і не прийняли.
Але 23 квітня 2022 року Богдан Торохтій вже намагався виїхати з країни через прикордонний пункт Порубне, що на межі з Румунією. Того разу прикордонники не випустили його з країни. Про це Бігус.Інфо дізнались із судового реєстру, де нардеп подав до суду, аби оскаржити рішення про заборону на виїзд, і питання вирішили у позасудовому порядку. Журналістам таки вдалося ідентифікувати один з виїздів Торохтія за кордон завдяки публікаціям дружини нардепа у соціальних мережах. Торохтій з Левченко перебували в Болгарії у серпні 2022 року, незадовго до другої річниці їхнього шлюбу. У коментарі журналістам депутат підтвердив, що виїжджав за кордон, але у сімейних справах і до дітей, і до дружини. Що стосується Болгарії, то Торохтій відповів, що не пам'ятає, чи їздив він туди в серпні 2022 року, як і ймовірні мети перебування там. Як відшибає пам'ять у людей, просто отак, ну секунду, пам'ятаю, не пам'ятаю, куди їздив, до кого їздив. Ну, ці нардепи, ці судді, вони просто зірки Голлівуду. Хоча я не один раз говорив, що Голлівуд, навіть Голлівуд тут відпочиває він. Нардепа називають одним із візитерів офісу тіньового куратора групи депутатів Верховної Ради бізнесмена Іллі Павлюка, яка відома голосуванням на користь ФПГ. Торохтій завжди голосував з усією групою. Чи буде якесь покарання за таку поведінку народного депутата? Ну, сподіваюся, що да. Тому що дуже багато акторів і співаків не можуть виїхати на гастролі, а ці люди роблять гарні справи і, звісно, допомагають Збройним силам України. А от іще один дуже цікавий персонаж – Владислав Трубіцин. У лютому 2022 року детективи НАБУ затримали Трубіцина та п'ятьох його спільників на одержанні хабаря в 1,26 мільйонів гривень. ВАКС заарештував депутата на 2 місяці, але за кілька днів Трубіцин вийшов під підставу у 15 мільйонів гривень. Звідки такі гроші? Депутат про отримання хабаря, ну, звісно, він заперечував. Ну, хоча б оце він пам'ятає. Журналісти проекту «Схем» з'ясували, що Трубіцин виїхав за кордон через пункт пропуску «Раваруська» ввечері 13 травня власним автомобілем, ну, звісно, Mercedes-Benz S600, з дозволу голови Держприкордонслужби та на підставі листа від Буданова. Лист датований 27 січня 2023 року. В головному управлінні розвідки підтвердили, що дійсно допомогли обвинуваченому в хабарництві 40-річному депутату Київради від «Слуги народу» Владиславу Трубіцину виїхати з України, але зробили це не з власної волі. І це дуже цікаве пояснення. Я нічого не зрозумів. Як це не з власної волі? Головне управління розвідки. Дуже серйозна структура. З повагою. Дуже багато корисних справ робить у нас головне управління розвідки. До речі, наступне відео буде про справи, корисні справи для України, про які буду говорити, що робить ГУР, головне управління розвідки. Але це в наступному відео. А зараз цікаве пояснення мені не зрозуміло, що Трубіцину дали дозвіл виїхати з України, але зробили це не з власної волі. Я так розумію, що ГУР, головне управління розвідки, хтось кришує. Хто? Хто? 25 травня Трубіцина виключили із фракції партії «Слуга народу» у Київраді. 30 травня САП подала клопотання про оголошення його до міжнародного розшуку. І от скажіть мені, вони крадуть і при цьому не сидять на лаві підсудних, а спокійно виїжджають за кордон на відпочинки та по власних справах. І у той час, як у депутата Гео Лероса відстраняють від засідань за критику влади, відбувається таке свавілля, таке беззаконня. Про захмарне збагачення наших нардепів люди повинні знати, а журналістам дуже велика подяка за їх роботу. Після нашої перемоги герої повернуться і почнуть ставити незручні питання владі. І чи знайдуться у них відповіді? Ну, це загадка, це питання. Дуже багато бійців, м'яко кажучи, незадоволені поведінкою влади під час цієї війни. Тож, друзі, пишіть ваші думки, пишіть під цим відео, це мені дуже важливо. Це нам дуже важливо, тому що тільки разом ми сила і тільки разом ми переможемо.
що я можу сказати? Підписуйтесь по посиланню нижче на мій телеграм-канал. Ще раз дякую всім підписникам моїх обох YouTube-сторінок. Андрій Фьодоров, «Голоса душі» і Фьодоров Лайф без цензури. Попереду у нас дуже цікаві відеостріми, дуже з цікавими людьми, і медики, і бійці Збройних сил України, і пересічні громадяни. Ми про це будемо говорити, тому що дуже багато питань до влади, дуже багато питань до війни, дуже багато питань, що відбувається, що коїться зараз, що ми знаємо і що ми не знаємо. Отож, друзі, слава Україні, слава нації, слава народу України, слава Збройним силам України. І отже, доброго вечора. Ми з України.